Анжеліка, як регіональна представниця УЖК в Запорізькій області, поділіться вашими враженнями від подій, оцініть роль платформи для підтримки жіночої підприємництва. Я хочу сказати, що сьогодні для Запоріжжя насправді історична подія, тому що такий високий рівень співпраці і діалогу раніше не був продемонстрований у Запоріжжі, тому я дуже вдячна Українському жіночому конгресу за можливість реалізації такої ідеї у місті Запоріжжя. Сьогодні було дуже багато питань, і ми почули всі відповіді. Уточнення, я впевнена, ми отримаємо у письмовому вигляді від профільних міністерств. І я дуже радію тому, що ми змогли показати і розказати про свої потреби, про потреби нашої цільової аудиторії. Ми змогли запропонувати партнерство, і нам відповідали так. І це дуже важливо і ефективно.